Олег Німчинов, міністра Кабінету міністрів України. Минув черговий тиждень, отже, наші підсумки за тиждень, а оперативні новини завжди у нас у телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Минулого тижня Україна відзначила 33-ту річницю відновлення своєї державності і незалежності. Хочу подякувати всім захисникам і захисницям України, завдяки якому можемо відзначати цю дату. Впродовж тижня відбулось декілька чергових та позачергових засідань уряду, ухвалено цілу низку важливих документів, як на розвиток ветеранської політики, зокрема і в рамках доручень президента, а також ветеранського форуму, який відбувся минулого тижня, так і загалом планових документів, які ми ухвалюємо в рамках реалізації тих чи інших законів, які приймає Верховна Рада. Дякуємо за підтримку і, зокрема, ухвалення урядового законопроекту щодо розвитку духовної незалежності України. Слава Україні!